Нетрадиційно висока явка виборців у місцях позбавлення волі. Вже на 13-ту годину на двох спеціальних дільницях в Дніпровському СІЗО проголосувало 80%. Зазвичай тут чимало і таких, хто принципово відмовляється навіть брати в руки бюлетень, тільки розписується, що відвідав дільницю. Виборці, що знаходяться під вартою, переконують, хочуть кардинальних змін в державному управлінні. Колишній військовий Сергій Шеліпов каже, йому набридла корупційна влада. Вона повинна замість нас отут сидіти. Я голосував за себе, за майбутнє країни. Дуже багато очікуємо від нової ради. Але були й ті, хто на дільницю приходили, проте своїм правом обирати народних депутатів не користувалися. Члени комісії кажуть, ні на чому не наполягали. Добровольне волеизъявление наше. Ні, ніхто нічого не може описати. В установі виконання покарань номер 4 працюють спостерігачі від опори. Владислав Кирилюк у цій ролі сьогодні вперше. Говорить, готувався ретельно. Звісно, інструктували, дали інструкції. Це не повинні бути дві особи у кабінці, це є помилка. За всім слідкуємо, щоб не було ніяких помилок. Щоправда, навіть за присутності відеокамери інколи в кабінку заходили по дві людини одночасно. Та виявляються, бувають виключення з правил. Це такий специфічний заклад, і тому багато людей з вадами зору, слуху, тому допомагають і інші виборці. Винятковість голосування в СІЗО полягає ще й в тому, що у виборців немає паспортів. Їх забирають при затриманні. За законом вони голосують за камерними картками. В законі це прописано. Ми нічого не порушуємо. Більшості затриманих давали лише один бюлетень, і вони голосували лише за партії. Другий бюлетень зі списком мажоритарників отримували ті, хто зареєстрований на 25-му окрузі. По мажоритарному округу голосують люди, які проживають в окрузі. Це Чечелівський АНД район. Наталія Скурігіна працювала на цій спецдільниці і під час президентських виборів. Тому зі специфікою голосування у закладах обмеження волі добре знайома. Ексцесів таких не було. Навіть все спокійніше, набагато, ніж на президентських виборах, скажімо так. На спецдільниці номер 5-02 голосували й ті, кого засудили до довічного покарання. Зокрема, Олександр Пугачов, що розстріляв поліцейських у Дніпрі. Він відвідав дільницю першим, одразу після відкриття. Довічники – єдині, хто голосує у кайданках. Цього вимагають правила безпеки. Любов Бурлакова, Олександр Клімов. Новини на Д1.